північ щодо засмучення противника результативними та влучними вогневими ураженнями та вмілими діями особового складу. Перетворюють техніку найманців на купу металобрухту, а членів бандгрупувань маркують позначками 200 та 300. Так, за минулу добу в районі населеного пункту Сокольники знищено разом з розрахунками 2 120-мм міномета «Самі» та автомобільну техніку до них. В районі населеного пункту Стукалова Балка знищена 1 одиниця бронетехніки, це бойова машина піхоти разом з її екіпажем. Артилерійські підрозділи сектору в свою чергу виконують вогневі завдання контрбатарейної боротьби та упереджувального вогню, що знижує до мінімуму ефективність вогневого ураження бойовиками наших позицій. За минулу добу бойовиками здійснено 28 вогневих уражень. Зокрема, незаконні збройні формування 6 разів обстріляли стрільни артилерії та мінометів кримських, 1 раз із стрілецької зброї. 2 ствольної артилерії та мінометів були обстріляні населені пункти Щастя та Трьохізбіння. 4 рази зазнало обстрілів зі стрілецької зброї Станічно-Луганська. Також під обстріли із різних зразків зброї потрапили населені пункти Кряківка та Камишня. Особовий склад батальйону «Горинь» виконує завдання в штатному режимі. Втрат серед особового складу, який був мобілізований з Рівненської області, немає. І хотів би ще привести такий приклад. Розвідрота 128-ї окремої механізованої бригади зробила подарунок своєму командиру на день народження. Сходили в тил до сепаратистів і відбили у них танк. Хороший, справжній, майже новий. Нерозмитнений, правда. На цьому танку розвідники повернулись на КП бригади і подарували його камрію. Це найбільший чоловічий подарунок, про який він чув. З днем народження, командир бригади.